то, що роботи людям. Фермів немає, були ферми, немає, були корови, населяються, ферм немає. А дивіться, от... молодіж, що це ще немає. Був Новий рік і Різдво. З яким настроєм ви зустрічали? Аж ніяким. Чого? Ось ми старі, дивіться, нема. Одна проблема для нас, що церкви в селі немає. Немає церкви в селі. У нас далеко, в Іванову, Прокопів. Знаменко. І так ми старики не маємо додіватися. А скільки до Іванівки? До Іванівки десь так 12-14 кілометрів. І це ви туди в церкву, так? Так. Да. Іванов... Ну, тут є ближче Прохорова, теж кілометрів десь 10, так би. Чи 9. Ну, тут вже здалеку, нам тяжко їхати. То взагалі транспорт ходить? Транспорт є, транспорту багато є. Автобус їде з Одеса-Михайлополь і на Шараєва туди на... Жовтневі їздять, транспорт є. Не тільки то, що вже нам сторін зарані, це так, ну як. Їхати автобусом, то тяжело, знаєте, що так. А взагалі важко? Ну, як молоді, то і молодші, то їздили, їдять хто може. А взагалі важко людям от такого пенсійного віку в селі, так, вижити? То... Ще з дітьми, то так нічого, а так самі. Ну, слава Богу, пенсія є, там, город. Ну, тяжко. Наприклад, я сама, мені тяжко, бо діти відходили, а просто скучновато. Ну, знаєте, як старикам. Ну, але дякуємо Богу за це. Получаємо пенсію. А яка мала пенсія, якщо не секрет у вас? Оце, що додали, то якраз 1000. Рівно 1000? Да. А як же ви виживаєте на ту 1000? То було дивиться, а також що виживаємо, так? Якесь там яєчко своє, то ще так. Uh-huh. А так, то все купляємо. Картошку купляємо, капусту купляємо, морку купляємо, помідори купляємо. Бо все, жара, згоріло, все. Так, що, що мусимо купляти. Хоч садимо, все, а... Не вижило, бо спека дуже велика була. Так, а поливати води не хватає, була, і що на новодушу в криницях не хватає. Є водопровод теж, ну. Але би хуже не було. Я ще благодарю Бога, що так я би хуже не було. Це саме мене.